Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. «Свобода» подала в суд на Тернопільську районну ТВК. Область відвідав посол Ірану. Діти зі зниженим слухом влаштували благодійний ярмарок. Уже відомий список політичних партій, які візьмуть участь у виборчих перегонах 25 жовтня. У Тернопільському районі не обійшлося без словесних сутичок і судових позовів. За всім слідкували наші кореспонденти. 1 жовтня відбулося засідання Тернопільської районної територіальної виборчої комісії. Реєстрували представників політичних сил, які боротимуться на виборах у районі. Гаряче ставало тоді, коли мова йшла про районну партійну організацію «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Члени комісії та запрошений ними юрист запевняли, оплату за реєстрацію кандидатів свободівці здійснили не з рахунку організації, як слід було, а з приватного. А це, кажуть, порушення закону України про місцеві вибори. Представники партії ж з ними не погоджуються. Організація. Вона має мати кошти, так? Так. На здійснення виборчої кампанії і всяке таке. Значить, вона бере свого рахуночку і перекидає гроші. Чого ви так не зробили? А чому ви не слухаєте? Дивіться, там не виникає, пане юрист, там не виникає обов'язку з рахунка на рахунок. Це не обов'язок, це право. З 11 членів ТВК шестеро проголосували «за». Троє проти, а двоє утримались. Таким чином комісія не зареєструвала Всеукраїнське об'єднання «Свобода» для участі у виборах у районі. Консенсусу досягти не вдалося, тому словесні сутички через два дні переросли у судову тяганину. У неділю вже у приміщенні адміністративного суду представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Тернопільської районної ТВК зустрілися як позивач і відповідач. Свободівці вимагали скасувати рішення про недопущення їх до участі в районних виборах. Проте після кількагодинного розгляду справи суд прийняв рішення не в їхню користь. За відсутності належного платіжного документу щодо внесення місцевої організації партії грошової застави в безготівковому порядку, пакет поданих документів не є повним, а тому прийняття його та реєстрація кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Тернопільської районної ради на місцевих виборах, включених до виборчого списку кандидатів у депутати Тернопільської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прямо суперечуватиме вимогам закону України про місцеві вибори. Свободівців рішення суду не влаштовує. Вважають, їх цілеспрямовано не допускають до місцевих виборів. Тому ми будемо подавати свою апеляційну скаргу, будемо далі боротися. Днями надзвичайний та повноважний посол Ісламської Республіки Іран в Україні завітав на Тернопільщину. В рамках візиту посол не лише поспілкувався на тему можливого співробітництва з краєм, а й відвідав кілька найбільших підприємств області. Про що говорили представники влади із закордонними гостями, розкажуть наші кореспонденти. Тернопільщина стала четвертою після Одещини, Херсонщини та Львівщини у списку візитів надзвичайного і повноважного посла Ісламської Республіки Іран в Україні. Під час зустрічі із очільниками краю гості із Близького Сходу обговорили низку економічних питань, зокрема зачепили тему інвестицій. За півроку експортні можливості Тернопільщини з Іраном, за словами Степана Барни, становлять 2,5 мільйони доларів. Цю цифру, вважають обидві сторони, можна збільшити. Ми говоримо сьогодні про напрямок розширення співпраці і в напрямку залучення інвестицій з боку Республіки Іран, іранського бізнесу в економіку Тернопільської області. В першу чергу Іран цікавиться питаннями поставок кукурудзи. Потужності Тернопільської області можуть розглядатися в межах 1 мільйона тонн ріпаку. Потужності оцінюються в 200 тисяч тонн на рік в Тернопільській області. Все це може бути експортний матеріал, який можемо продавати в Республіку Іран. Моя присутність та візит ще раз доводить, що ми дуже серйозно відносимося до питання співпраці з Україною. Існує декілька напрямків можливої співпраці. Зокрема, одні із найважливіших – це аграрна та промислові сфери. Також наукова, культурна співпраця, співпраця між університетами та у сфері туризму. Аби реалізувати ці плани, представники влади в області підготували рамкову угоду, яку надали іранській стороні на вивчення. Ми окреслили ці рамкові домовленості тими питаннями, котрі могли би ми напрацювати і запропонувати для співпраці бізнесу Республіки Іран. І на протязі певного періоду ми домовилися, що найменше місяця часу ми готові підписати будемо меморандум про співпрацю однієї з провінцій
Республіки Іран. В даному випадку йдеться про провінцію Хамадан. Можливість посилення співпраці між Україною, зокрема Тернопільщиною та Іраном, за словами Мухаммеда Бахешті Монфареда, є. Зараз об'єм торгівельного обороту між країнами становить близько 700 мільйонів доларів. Цю цифру, каже посол Ірану, можна збільшити як мінімум втричі. Минулої суботи в різних мікрорайонах Тернополя провели ярмарки, де можна було купити сільськогосподарську продукцію. Цінову політику вивчали наші кореспонденти. Минулої суботи вже традиційно в різних мікрорайонах нашого міста провели сільськогосподарські ярмарки. Зі своєю продукцією в Тернопіль з'їхалися представники різних районів області. У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації запевняють, такі торговиці дозволяють городянам суттєво економити. Ми дуже переживали, що ростуть ціни на борщовий набір. Зараз бачимо картопля 3 гривні, ринок це 4-5 гривні, морква, буряк, капуста, все значно дешевше. Тобто ми маємо тут же ціну дешевшу на 15-20% і, в принципі, це найкращий час для того, щоб купити достатню кількість городини собі на півсезону вперед. Окрім того, що зекономити можна на овочах, ціни на м'ясо також були доступними. Пані Галина на ярмарок в обласний центр зі своїм товаром приїхала вперше, розповідає, покупців вдосталь. Та задобедрена частина 63 гривні, задня частина. Лопатка, шия 80 гривень, ножки свині 6 гривень, внутрішній жир 8 гривень. Ми привезли 150 кілограм, небагато. Загалом цінами на ярмарку тернополяни задоволені. Взяли цукор, правда, трошки так, ми рахуємо, що це дороговато, 650 гривень за мішок. Цибулю, масло домашнє, що ми ще брали, сир. Яблука, олію 100 гривень, отака бутилка 5-літрова. Задоволені. А у міській раді запевняють, такі заходи позитивно впливають на цінову політику в магазинах та супермаркетах. Ми помітили цікаву тенденцію, що коли почнемо давати оголошення і рекламу про те, що буде ярмарок за тиждень наперед, то більшість супермаркетів почне знижити ціну. І це з одного боку добре, тому що люди мають можливість купити дешевше і в магазині, і тут на ярмарці. Практично на всі види продукції ціна на 5, на 10, на 3, на 7 гривень, як ніякий вид продукції дешевше, ніж від діючих цін на ринку. До речі, в планах міської ради та обласної адміністрації організовувати подібні ярмарки протягом всієї осені. У парку Загребеля провели толоку. Місцеві активісти прибирали від сміття одне із улюблених місць відпочинку тернополян. Приклад, як власноруч зробити Тернопіль чистішим, показали представники партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». У парку Загребелля поблизу ставу вони влаштували толоку. Кажуть, баків для сміття поблизу немає, тому територія досить забруднена. Ми обрали це місце, саме цю лісопосадку, так як досить часто проїжджаємо, і бачимо, що вона забруднена. Оцей кульочок, це буквально за 10 метрів я зібрав. Наші товариші ходять теж з повними кульками. Толокували порошенківці хто з друзями, а хто з дітьми. Пакети наповнювались відходами за лічені хвилини. Цей пакет буквально за хвилин 5-10. Ми знаємо проблему цього парку, тому вирішили саме тут поприбирати, бо багато хто із комунальних служб сюди просто не доїжджає і залишає це все в такому вигляді. Учасники толоки вважають, організувати подібні акції може будь-хто. Не обов'язково це робити перед великими святами чи очікувати дня довкілля. Мені здається, що не складно кожній людині почати з свого будинку, свого подвір'я, свого парку. І загалом наше місто тоді буде чистішим, кращим, а помаленьку десь Бог і вся країна. Вдосталь посмакувати яблучним пирогом чи шоколадним печивом можна було усього за кілька гривень. Солодкі смаколики випікали, а згодом і продавали вихованці загальноосвітньої школи-інтернат для дітей зі зниженим слухом. Мета одна – допомогти батькам, які служать у зоні АТО. Благодійні заходи для вихованців Тернопільської школи-інтернат для дітей зі зниженим слухом не в новинку, запевняє заступник директора навчального закладу. Однак для батьків, які служать у зоні АТО, кошти учні збирають вперше. Другий рік підряд ми проводимо перед Днем захисника України солодку ярмарку, а вилучені кошти відправляємо на допомогу бійцям АТО. Тим більше в нас зараз цього року є батьки наших учнів,
які перебувають там в зоні АТО. І ми вирішили, що ці гроші, які сьогодні ми вилучимо з цієї ярмарки, будуть передані сім'ям цих дітей. Для цього вихованці школи перетворили перший поверх на ярмарок. Разом із батьками на одній із перерв учні продавали різноманітні солодощі за помірними цінами. Не відгукнутись на таку ініціативу не могла і мама учениці Людмила Казмірук. Я мама учениці початкового нашого підготовчого класу. Ми, кажемо, перший рік тільки в школі. І ми з радістю відгукнулись на таку ініціативу школи, на цей осінній ярмарок. Як нам сказали, що в школі є двоє батьків, які воюють зараз в АТО. При нагоді я і стараюсь пояснити, що чому так, чому от немає тата, можливо, в дівчинки чи в хлопчика, чому, де він зараз, що він робить. Тобто я це стараюся дітям. У мене є старший син, старша донечка, тобто ми це постійно обговорюємо. Виручені на ярмарку кошти передадуть сім'ям бійців АТО, серед яких і сім'я Жданович. Четвертокласник Назар розповідає, за татом дуже сумує, хоч і спілкується з ним часто. Як справи? А я говорю добре. Тато говорить, я коли гору ходить, там бачу терористів. Тільки там заборонено стріляти. Допомагати бійцям у школі-інтернаті планують і надалі. З 5 по 11 жовтня в місті триватиме мистецький тиждень під назвою «Артервізія». В рамках проекту планують створити великі арт-об'єкти на вулицях Тернополя, а також провести лекції та кінопокази. Сучасне мистецтво давно вийшло за рамки класичних форм. Тепер полотно художника не завжди можна розмістити на мольберті. Навпаки, найчастіше свої малюнки митці нового покоління наносять на трансформаторні підстанції, проїжджі частини та багатоповерхівки. Подивитися та взяти участь у творенні такого мистецтва можуть від сьогодні і тернополяни. Проект, який ми сьогодні хочемо тут представити вам, це є мистецький проект. І це також напрямок в мистецтві своєрідний такий і в деякому сенсі унікальний, особливо для нашого міста. Це є стріт-арт, вуличне мистецтво, яке покликане об'єднати не лише митців, а й не лише творців, а й жителів міста. Малюнки в стилі стріт-арту з'являться не лише у центрі міста, а й на Дружбі, в районі Ринку та на Бамі. На сірих заборах, таких нецікавих місцях, будуть нанесені малюнки. Малюнки будуть різні від зрозумілого всім і поважного митрополита Шептицького до сюрреалізму геометричних малюнків кольорових. В рамках фестивалю 6 та 7 жовтня заплановані кінопокази та лекції на теми урбаністики та вуличного мистецтва стріт-арту. Також бажаючі можуть долучитися до процесу створення малюнків. Кожен бажаючий може долучитися у вигляді волонтерської допомоги. Допомога – це художнику в нанесені малюнку, в дотичності, в спілкуванні до цього художника. Художники запрошені з Одеси, з Луцька, можливо, з Кам'янець-Подільського і з Тернополя. Є ще одна художниця, вона сама українка, харків'янка, але вона вже багато років живе і працює в Німеччині. От, власне, малюнок в стилі сюрреалізму на Дружбі – це буде у її виконанні. Завершиться тиждень мистецтва «Артервізія» святковою вечіркою 11 жовтня у галереї «Бункермуз». Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам гарного вечора та приємних новин.